Вчора, 18 січня, на лінію 102 звернувся староста села Нанково та повідомив, що до їх місцевої церкви проник невідомий, який намагався викрасти цінні речі. Зломисники вчасно помітив один із працівників церкви. Порушника вдалося спіймати прямо на місці вчинення злочину. Поліцейські з'ясували, що місцевий мешканець зранку вибив скло на вхідних дверях храму та проник всередину. Зломисник одразу почав складати всі цінні речі до сумки. Він встиг привласнити дві книги, 9 хрестів, підсвічник та інше церковне майно. Підозрюваного поліцейські затримали та помістили до ізолятора тимчасового тримання. За даним фактом, слідчі відкрили кримінальне провадження. Затриманому загрожує до 8 років позбавлення волі. Слідство в справі наразі триває.